Ми вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні ми в гостях у самому серці Закарпаття Обленерго. І, звісно, тема наболіла для всіх – це ситуація в енергетичній системі України і Закарпаття. Саме про це спілкуємося із очільником ПрАТ Закарпаття Обленерго Олександром Біликом. Вітаю. Вітаю вас. Власне, розкажіть, що коїться наразі в енергетиці України і в Закарпатті, зокрема? Як всім відомо, із частими ракетними обстрілами, особливо енергетичної інфраструктури, пошкодження їх і, як наслідок, їхнє пошкодження призводить до нестабільної роботи енергетичної сфери. Енергетики всієї України пробують стримати цю всю ситуацію. Їм це на даний момент вдається важко, цілодобово, але вони даються до всіх заходів, аби наша система працювала стабільно в єдиній системі Європи. Поки що це їм вдається з певними обмеженнями, які на даний момент проходять, з якими ви знайомі. Тобто балансування виробітку і споживання електричної енергії, на жаль, приводиться врегульовувати і через обмеження споживання. Не тільки через аварійні відключення, які зв'язані з непогодою, а й з браком і дефіцитом виробництва електричної енергії на території України. Тому дана робота цілодобово, і вона нас чекає нелегка. Осінньо-зимовий період, нам його треба пройти. Важка ситуація, але всі разом ми зможемо втриматися і зробити все те, щоб нашим краянам було максимально зручно в цій ситуації пройти зиму. Людям болить, що Закарпаття, як мирний регіон, начебто і не прилітало до нас, і вже і енергетику, не, інфраструктуру не пошкоджували останнім часом російські війська. То чого ж все ж таки зараз відключення далі продовжуються? Хочу сказати, система енергетична – це єдиний механізм на всій території України. І любі втручання в різних краях нашої держави, вони призводять до збурення в системі. Тобто, якщо є якісь відключення аварійні, системні і за Карпатами, і на Київщині, диспетчера НЕК «Укренерго» вводять певні міри для того, щоб врегулювати, збалансувати систему і працювати, не втратити повністю живлення нашої держави. Тому в цьому організмі неможливо відокремити якусь область. Ми повинні працювати всі разом на єдиний результат. Що в нас у Закарпатті? Яка ситуація? По лімітам? По лімітам ліміти розраховуються диспетчерами НЕК «Укренерго», виходячи із можливості з прогнозу виробництва на наступну добу. Вони мають склад обладнання, яке генерує, робиться прогноз, і у долях кожного регіону розраховується його споживання, скільки є виробництва, і ділиться у відсотках до кожної області, щоб забезпечити функціонування всіх територій, на всіх територіях, всіх операторів систем розподілу по всій території України, яка підконтрольна на даний момент. Тому величина визначається вечором напередодні, це в районі 20-22 години, вона доводиться диспетчерами, і наші диспетчера працюють з диспетчерами західної системи, де відображаються і складаються графіки. Ми їх графіки стабілізаційного включення, відключення споживання, для того, щоб наші краяни могли ними скористатися і максимально могли, можливо, спланувати свій наступний день. Ці ліміти на протязі доби можуть коригуватися в залежності від стану обладнання, вийшло щось, виведено в ремонт або знову відбувся якийсь удар, вони на протязі доби
можуть коригуватися, тому є певна процедура ведення їх. Якщо у нас все відбувається сплановано згідно лімітів, максимально дотримуємося графіків. На ці теми може вплинути тільки одне. Ми не проводимо перемикань під час повітряної тривоги, тому можуть бути затримки в проведенні перемикань. Ми не можемо зв'язатися з обладнанням з втратою зв'язку, значить, нам треба, туди виїжджають оперативно-виїзні бригади, які проводять перемикання. Тобто це теж затримує десь час. Тому в реальному часі ця робота досить складна, але максимально можливо ми пробуємо справлятися із цією задачею. Це щодо впливу у реальному часі. А далі ми продовжуємо робити у тій ситуації, яка є. Погодні умови можуть вплинути: підтоплення, вітер, налипання мокрого снігу в цей період часу. Теж можуть мати місце аварійні відключення, не пов'язані із погодинними графіками відключеннями. І в разі, якщо ми втримуємося в ліміті, який доведений, або не коригується в меншу сторону, ми проходимо згідно графіків. Якщо ми не будемо втримуватися в ліміті, застосування слідуючої черги графіків – це графіки аварійних вимкнень, на їх реалізацію дається 15 хвилин. Якщо ми далі не є в ліміті, ну, з різної точки зору, чи нам зменшують ліміт, чи ми не вкладаємося, наші споживачі більше загружають мережу, тоді вводяться графіки спеціальні, графіки аварійних відключень на час реалізації 3 хвилини. З ними зв'язано так, реалізація за 3 хвилини, це вся область поділена на 3 черги. На жаль, 2 випадки у нас вже такі були. І в разі, якщо далі система терпить якісь аварійні ситуації, спрацьовує уже на протязі до пів секунди, а чіткіше і 0,1 секунда – це спеціальна автоматика, яка встановлена у нас у мережі для того, щоб не втратити і всю системоутворюючу мережу, щоб не вийшло так, що повністю погасло весь край. Цього нам, слава Богу, вдалося втримати. Дякуємо тим всім диспетчерам, які працюють від нас і до Києва. Власне, коли найскоріше можуть люди знати про графіки? Якщо не брати до уваги аварійні ситуації чи форс-мажор? Саме скоріше – це опівночі на наступну добу. Якщо нам їх дають в 19-20 годині, маємо прогноз десь 22-23 година. Якщо нам їх надають в 22 годині опівночі, ми їх висвітлюємо на своєму сайті офіційно, тому там їх можна подивитися. І якщо вони коригуються на протязі доби, під ними можна подивитися в разі зміни, які черги вводяться, які будуть додаватися або зніматися. Тобто, якщо нема потреби і нам збільшили ліміт, в графіку ви присутні, а напругу ви маєте, це може говорити тільки про одне, що ми вкладаємося в ліміт і необхідності обмеження споживачів нема, тому вони з напругою. Ну і зараз увага до нашого яблука розбрату. Це чого у мене світло відсутнє, а у сусіда є. Оце наболіло. Поясніть, будь ласка, простими словами, щоб ми розуміли, чому така ситуація і що може на це впливати. Система енергетики нашого краю, вона будувалася вже більше 100 років. І якщо вона будувалася в мирний час і будувалася таким чином, щоб забезпечити життєдіяльність нашого краю, на такі збурення, які в нас є і нанесені нашим ворогом, мережа не є розрахована. Але задля функціонування краю ми пробуємо привести схему таким чином, щоб основні заклади критичної інфраструктури мали можливість працювати
цілодобово, і щоб вони відключалися вже тільки в останню чергу, якщо вже нема можливості утримувати мережу. Це заклади як лікарні, водопостачання, водовідведення, насосні станції і інші, їхній перелік є, які забезпечують життєдіяльність нашого краю, щоб процес був керований як від безпеки, так і до надання допомоги нашим громадянам. Тому у цій схемі задіяні наші лінії і в транзиті від джерела живлення до таких об'єктів, звісно, у мирний час будувалися, приєднувалися і споживачі соціальної сфери, просто вулиці наші громадяни. І десь тим людям тепер повезло, що вони в цьому ланцюжку є, і не відключення критичної інфраструктури призводить до того, що в них є напруга. Я розумію, що це десь по-нашому, по-закарпатськи, других трошки збурює, але це треба просто перетерпіти, я розумію, і не сердити один другого, чому там є, чому там нема, чому... Бо виходить так, що в нас більше сердить то, що є в сусіда, чим то, що у мене його нема. І ми частенько не бачимо тоді, коли в того сусіда нема, а у нас є. Ми бачимо тільки тоді, коли в сусіда є, а у нас нема. Оце от досить погано. Тому я закликаю всіх наших споживачів з терпимістю відноситися один до другого, тому що ворог цього тільки й чекає. Щоб ми всі пересварилися, щоб ми не могли свої функціональні обов'язки виконувати так, як того потребує ситуація, щоб можна вийти було на правоохоронні органи, скаргуватися. Так, це досить важко нашим людям терпіти, я їх розумію, але в мене до них велике прохання цього не робити, тому що від нас треба спокій і виважено до всіх питань відноситися. І це нам допоможе пройти ці важкі часи. І ще роз'ясніть, будь ласка, є цілі населені пункти, які без світла і навіть не одну добу. Не одну добу чи на протязі доби. Якщо складаються такі, були в нас за останні дві неділі такі випадки по нашому краю, але це зв'язано із аварійними вимкненнями і пошкодженням мережі, які не відносяться до графіків. Могло бути відключено по графіку, після того склалася ситуація, що є пошкодження нашої мережі. На усунення пошкодження потребує часу. Це були і в Ужгородському районі, це туди, де раніше Березнянський район, Тячівський район. На це треба час. Ми готові це усувати. За великим рахунком треба десь денне світло, тому що це в горах або переходить через річки, або в лісі. Де ми усуваємо пошкодження, відновлюємо мережу, але це потребує часу. Тому просимо з розумінням відноситися. Люди бачать, що наші люди приходять, усувають, ми тримаємо контакт. Чому це відключення? Вивішуємо на сайті, що це не зв'язано з графіком, а це аварійне вимкнення. І ми не описуємо, яке і яке саме, але усуваємо. А громаду стараємося ставити до відома, що сталося на місці. І поки що нам це вдається. Так, бувають такі випадки. Ну і, власне, зворотня ситуація. Є цілі населені пункти, які, навпаки, завжди мають світло, живлення. Теж потрібно пояснити людям. Так, є такі населені пункти, які мають живлення. Я ще раз, вони мають по великому рахунку десь то, що я відмітив раніше, зв'язані з інфраструктурою, і або біля неї мережа таким чином побудована, якщо нам треба витримати режим роботи для таких об'єктів, так, населені пункти є теж прив'язані до такої структури, де
відокремити, виїжджати в поле, відключати, після того через 4 години вмикати на місце, це потребує не то, що людського ресурсу, це може після перших вимкнень і призвести до того, що це дуже, дуже важко буде відновити. І тоді ми втратимо основного споживача, який повинен працювати в цей період. Ну і закидають вам, як «Закарпаттяобленерго», що можна ніби домовитися, подзвонити і вирішити питання включення світла в якомусь будинку чи вулиці. Треба розвінтити і цей міф. Це наші громадяни мають можливість, час так говорити, тому що треба знайти причину, чому це так стається. Мені здається, що вони просто шукають самий легкий спосіб знайти для себе пояснення. Ні. І ні в якому разі ніхто ні з ким домовитися не може, тому що керує процесом диспетчер. Диспетчер не має ні можливості безконтрольно когось вимкнути і ввімкнути, тому що журнал електронний і всі дії його фіксуються. Коли, чому, по якій причині, якщо це не зв'язано із нашою оперативною роботою, тому пояснити це неможливо. Я би хотів, щоб наші люди не думали так, що можна. Якщо хтось хоче, має бажання, або то підприємство релоковане, яке має серйозні навантаження, працює, це всі питання для цього існує при військовій адміністрації. Певна процедура, де подається, є обґрунтування, і тоді вирішується питання щодо подальшого функціонування даного підприємства. Але рішення за диспетчером не можна йому приймати такі рішення, в тому числі і мені. Тобто давайте поговоримо про бізнес, зачепили вже тему. Є такий механізм, да, якщо підприємство потерпає без світла і не може собі це забезпечити, це малий і середній, зокрема, можна звернутися куди? Який от алгоритм дії? В разі, якщо це підприємство дійсно є важливим для краю, то для цього є райдержадміністрації, військова обласна адміністрація, де розглянуть їхні звернення. І при можливості створення схеми заживлення ми це питання врегулюємо. Іншого шляху, на жаль, поки що нема. Тобто технічно це можна зробити? Технічно можна зробити. Це в будь-якому випадку вийде на техніко-економічні показники. Якщо це можливо зробити простими перемиканнями – так. Якщо це неможливо зробити простими перемиканнями – економічно, чи це буде доцільно робити, чи краще купити собі генератор, інше джерело живлення для забезпечення функціонування свого бізнесу. На жаль, поки що це так. Тобто я звертаюся в обласну військову адміністрацію, наприклад, я підприємець, у мене працюють люди, я плачу їм зарплату, плачу податки, ще й виготовляю якийсь соціально значущий продукт, то можу претендувати на от таку ситуацію, що мені світло подадуть? Можу чи не можу, я це вирішити не можу. Не ваша природа? Не моя природа. Я можу отримати, мене можуть заслухати, чи я зможу виконати резервне живлення. Якщо це буде можливо нашими мережами, я цим питанням буду займатися. Якщо це неможливо, прийдеться шукати інші шляхи для рішення даного питання. Ну і в продовження теми малий і середній бізнес теж потерпає. Наприклад, є такі процеси виробничі, пекарня, скажімо. Графіки ж деколи не працюють або аварійні, да, є відключення. Передбачити не можна. Що порадити в такому випадку? Дійсно, з тими лімітами, які в нас є, у нас виходить так, що інколи на протязі доби дефіциту нема вночі. Тобто треба дивитися, як можна вирішити питання і перейти у графік працювати вночі. Багато таких є підприємств, які дотримуються роботи вночі, а там трошки легше з лімітами і відключень набагато менше. Тобто і підприємцям треба дивитися і пробувати вкладатися в ті рамки, де напруга буде наявна. Максимально за останній тиждень
Ми майже провели буквально 15 хвилин плюс-мінус від тих графіків на процес вимкнення нових черг, включення тих, які були відключені. І тому більш-менш можна зорієнтуватися. Так, не все дуже легко виходить, але треба пристосовуватися до цих графіків, тому що перспективи поки що досить важкі, тому нам треба буде звикнути до такої ситуації впродовж цієї зими. Ну і, власне, тема генераторів теж зараз на слуху, актуально. Тобто підприємці повинні самі подбати про світло? Я, наскільки мені відомо, як і військова адміністрація обласна, так і обласна рада допомагають підприємцям шукати шляхи резервного живлення. На жаль, ми цим не займаємося додатковими. Якщо треба комусь підключити, дати технічні рекомендації, що робити, це ми можемо зробити. Але поставка, яким шляхом, звідки вони їх візьмуть, це треба десь пробувати або за свій кошт, або пробувати через обласну військову адміністрацію, чи то через обласну раду, чи це соціальні сфери, чи садочки, чи школи, пробувати шукати можливості, як встановити резервні живлення. Попереду зима. Чи через відключення не будуть люди мерзнути? Який максимальний, можливо, термін відключення світла? Наразі при цих температурних режимах, які складаються тепер, ми ще виходимо з того, що так, холодно, але десь більш-менш санітарні норми витримуються для проживання. Якщо буде погода знижуватися до мінусових температур, треба думати сьогодні і пробувати людям десь захистити себе від зниження температури, вирішити питання збільшення ліміту. Це один із напрямків, але розуміючи, що побудувати електростанції нові за один місяць – це неможливо. Вирішення питання додаткових джерел, вирішення питання додаткових джерел енергії, чи то газ, чи дрова, чи інші джерела, прийдеться десь людям рішати. Ми всі разом повинні це вирішувати, в тому числі для себе кожен. Не перекладати відповідальність на когось іншого. Тому що ми всі тут живемо, працюємо, тоді попробувати, в кого є напруга, запросити до себе сусідів, попробувати допомогти їм. Також ці питання, і банки працюють. Треба вирішувати, багато шляхів є, просто ними треба займатися. Ну і теж наболіли побутові прилади. І до слова про відповідальність. У людей летять побутові прилади. Хто за це відповідатиме? Перше прохання – при проведенні стабілізаційних включень-відключень я би звернувся до наших громадян на момент, коли відсутня напруга, не залишати включеними в електромережу свої прилади. І при появі напруги вони ніколи не згорять і нічого їм не станеться. І що це дасть додатково? У нас є часто відключення тепер, які зв'язані після тривалого відключення 5-6 годин. Виходить так, що при включенні мережі навантаження таке, що автоматика просто розуміє це як перевантаження і вимикає знову мережу. Тому не залишати зайвих приладів у мережі, пробувати набирати навантаження в себе в оселях після включення на протязі півгодини поступово. Тому тоді буде і прилади всі будуть на місці, і мережа буде завантажуватися поступово, і ніяких казусів не буде виникати. Я розумію, що буде ряд запитань, що котли всі включені в мережу, ми вдома відсутні. Ці мережі, якщо розсудливо підійти до питання, їх половина можна виключити і включати їх тільки
коли громадянин знаходиться в себе в оселі, контрольовано вмикати прилади і не залишати їх без нагляду. І ще одна тема, дуже дискусійна, актуальна, що Україна продає електроенергію в той час, коли люди тут потерпають без. Трошки я вже про це говорив декілька разів. Питання не до оператора системи розподілу, це питання міждержавних відносин, наголошую. Єдиний механізм, який є, це доступність до інформації. Наші люди зачасту виривають інформацію з контексту і показують перетоки між нашими державами. Ця інформація оприлюднена, кому цікаво, все можна знайти у нас тепер у нашій мережі. Але люди не звертають увагу і не додивлюються по балансу на протязі доби, по балансу на протязі місяця. Тобто, від Іспанії до Харкова система єдина. Перетоки міждержавні присутні завжди. Тільки це не означає, що ведеться комерційна діяльність при дефіциті потужності в Україні. Це підтримка як нашої мережі з боку Європи, так і в разі в них виникнення аварії, якщо ми можемо допомагати. Але ці перетоки були присутні завжди і вони є. По добі, наскільки з жовтня місяця, наскільки мені відомо, ніякої продажі електроенергії за кордон нема. Слідуючий момент – перетоки присутні, але балансування по добі нульове. Якщо воно і присутнє, то це є угоди для забезпечення сталої роботи, ремонтних схем, генерації. Ці перетоки будуть присутні завжди, тому що мережу ремонтують не цілодобово, у нас цілодобово тепер, а в Європі точно так її ремонтують на протязі всього року. Тому ремонтні схеми при виводі певних ліній міняються, схеми перетоку, заживлення. Це нормальний процес, він був завжди, і це добре. І щодо інформування населення. Справді, брак інформації веде до того, що починається додумовування, свої версії, потім це обговорюється, кому потрібно це використовує на свою руку. Як ви будете працювати для того, аби люди більше знали про те, що відбувається в енергосистемі як України, так і Закарпаття? Дякую, дуже важливе питання, тому що воно викликає такий трошки важкий підхід. Є інформація, яка повинна бути легкою і доступною, є інформація технічного характеру, різного роду є інформація. Тепер, так, можливо, ми на першому етапі десь були не готові до такої кількості дзвінків після введення стабілізаційних включень-відключень. Кількість дзвінків на наш кол-центр зросла критично. Зараз в добу у нас до 2000 дзвінків. До 2000 дзвінків. І перекрити, дати відповідь всім абонентам досить важко. В черзі багато стоять. Але за останній час нам і фахівці із військової адміністрації допомогли скомунікувати, розширити наш кол-центр, дати можливість більш якісно і, саме важливе, в короткий термін надавати відповіді. Тому було додано операторів кол-центру, зроблені телеграм-канали на Вайбері, на Телеграм, на наших офіційних сайтах. Ці ссылки всі можна знайти. Чат-бот, де ми пробуємо тепер у реальному часі надавати роз'яснення, відповіді на запитання, де наші громадяни можуть задати питання або дати нам інформацію, у кого відсутня напруга, в кого не зв'язано з графіками, щоб ми могли максимально швидко отримати інформацію і відреагувати на дане зауваження. Прошу звернути увагу і те, що ми багато бачимо з
згідно з тим, що в нас встановлені телевиміри і телесигналізація, автоматика певна, де ми бачимо і самі, де присутня напруга, де не присутня. І тому не обов'язково кожен раз дзвонити для уточнення. Тому що ми бачимо, де ми відключили ми вручну і де в нас нема повторного вімкнення успішного. Це проводиться або автоматикою, або нашим черговим персоналом. І якщо ми це не включили, або відключилося аварійно, ця інформація в нас присутня і так. Тому не обов'язково дзвонити, ми все рівно вживаємо заходи зразу, невідкладно, як тільки ми отримали інформацію. Більша проблема, коли після межі балансу і належності в будинку десь відсутня. Тому порада подивитися, чи в сусідів є світло, все є, тоді можна звертатися. Якщо в сусідів нема, дзвонити, чому сталося, ми бачимо це і так. Не потребує лишнього уточнення, повідомлення, тому що ми можемо втратити важливі дзвінки. Десь збили опору, десь сталася аварія, пожежа. Хоча із ДСНС у нас нормальні в реальному часі стосунки, тому комунікація проходить досить серйозно. Ми боїмося втратити важливий дзвінок, де є пошкодження мережі. А де графіки, ми це бачимо самі. Де стаються аварійні вимкнення, ми це бачимо теж самі. Тому уточнення, введення, відхилення від графіків можна зробити в чат-ботах і не обов'язково дзвонити. І, власне, за чат-бот. Він уже запрацював, ви його анонсували раніше? Так. Як показав наш час і з фахівцями військової адміністрації, нам надали допомогу. Чат-бот сьогодні з нуля годин відкритий. Користувачів, наскільки мені відомо, буквально за пару годин зареєструвалося дуже багато. Тому навчимося і далі будемо вчитися, будемо один другому допомагати, щоб це все перебороти. А де можна знайти цей чат-бот, щоб скористатися? У нас на сайті, телеграм-канал, все це можна подивитися. І теж мушу запитати, той чат-бот, яким раніше активно користувалися в Закарпатті, там дивилися інформацію до графіків навіть, чи має він до вас відношення? Цим чат-ботом скористалися, скажімо так, не ті, кому треба робити. Це, я їх можу назвати сміло шахраями, які забирали інформацію від нас, від сайта, і розміщали в себе, пробуючи виконувати функцію, комерційну свою функцію. Але ми зразу відреагували, подали відповідні звернення, просимо наших краян тільки через офіційні сайти, чат-боти нашої компанії пробувати інформацію як до нас донести, так і почерпнути її в нас. А з ними будуть розбиратися інші. Тому що в них не завжди виходило, і та невідповідність у реальному часі призводила до того, що люди звертали на це увагу, і на нас виливалося, що графік не відповідає, але це взагалі не то вчорашній, позавчорашній. І вводило в смуту. І знову соціальна напруга. Тому до цього треба ставитися дуже серйозно. І хотіла запитати, звісно, дбаємо про найкращі варіанти розвитку подій, але якщо буде блекаут, чи ми готові до того, ми у Закарпатті? І як будемо готуватися? Ми тепер говоримо про нашу мережу. Ну, можливо. Ми готові до всього. Ми готові до всього. Тому відповідний персонал є, компанія підготовлена. Так, можливо, ми десь в останній час переорієнтовуємося на більш швидкі дії, вводимо більше оперативно-виїзних бригад, переходимо на оперативне чергування. Планові роботи, слава Богу, ми майже всі завершили на цей рік, які були. Тому Різдвяні свята, Новий рік прийдеться почергувати. Важкі ситуації, але я думаю, ми справимося. А от людям теж треба подумати. Я би не хотів, щоб таке настало. Але в разі, якщо воно буде, я думаю, ми справимося. І на завершення, користуючись можливістю, зверніться до закарпатців. Що би ви їм сказали?
Я би вам сказав лише одна. Бережіть один другого, стримано відносьтеся один до іншого. Бережіть, не споживайте лишню електроенергію, тому що вона, ту, яку ви зберегли, може допомогти вашому сусідові мати більше електроенергії. Поважаємо один другого, і перемога буде за нами. Ми все буде добре. Що ж, дякуємо вам за вашу таку плідну і дуже потрібну роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Громадський контроль». Світла всім у душі і в оселях. Все буде Україна!